Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. У більшості українців процедура подачі документів на виготовлення закордонного паспорта асоціюється з величезними чергами, які потрібно займати зрання, занесенням свого прізвища до незрозуміло ким вигаданих і оповитих міфами списків, аншлагами під кабінетами та спеціалістами міграційної служби, які неохоче відповідають на уточнюючі питання громадян. Костянтин Іванович здавав документи на виготовлення закордонного паспорта у Хмельницькому міському відділі управління Державної міграційної служби України наприкінці травня. Тоді була черга, ну, тоді тут люди самі що керували, робили щось там таке, черга по запису йшла, щось таке. Потім самі ж таки перекрутили, вже зробили живу чергу, і я прийшов на 9-ту годину, так як було відкрито початок робочого дня. Так була вже стояла черга. Мені розказали, що є запис, що треба записатися. Я записався і треба було прийти іншого дня. Але коли я прийшов, так як я не міг попасти цього дня. Коли я прийшов іншого дня, то тих списків вже не було. Хтось там вже там щось переіначив, була просто жива черга. Однак довжелезні черги, бажаючих подати документи на виготовлення закордонного паспорту, в обласному центрі нещодавно зникли. 15 червня у Хмельницькому міському відділі управління Державної міграційної служби України з'явився термінал з видачі талонів на прийом до спеціалістів. Це є термінал для видачі талонів на електронну чергу. Процедура оформлення йде така. Вибираємо послугу, є оформлення закордонного паспорта дитини, оформлення закордонного паспорта для дорослого. Таким чином здійснюється ця процедура. Входимо, вносимо прізвище, ім'я по батькові, можна ініціали. Далі нажимаємо вперед. Вибираємо собі, наприклад, дату, на яке вас влаштовує подача документів. От є встановлені години, ми вибираємо собі, наприклад, 10:45. Нажимаємо на роздрукувати талон. В цьому талоні є вказано очікуваний час початку обслуговування. Це є дата. Час, який вказано на талоні. Поява цього терміналу спростила життя як тим, хто подає документи на виготовлення закордонного паспорта, так і спеціалісти міграційної служби. Нема цих черг з 5-ї, 6-ї. Ранку, як були, підійшли люди з квитанцією, з талончиком, з оплатою, з квитанцями, прийшли без черги, подали документи. Так, мені сподобалось обслуговування, тому що все швидко і все дуже зрозуміло. І коли береш талончик, то не потрібно шукати свою чергу. Хочу зробити документ, закордонний паспорт своїй дитині. Ага. От оформлення дуже, дуже просто і зручно. А ви знали, оформлення. Що тут буде цей автомат? Ні, я не знала. Я прийшла, забрала свій закордонний зараз паспорт і побачила, що є така система електронної черги. Дівчата сказали з паспортного столу. І сказали, куди підійти. Я тут зайшла в цей термінал, оформила, отримала талончик. Не забудеш, положу зараз паспорт його і все, і буду чекати. Зараз виготовляють лише біометричні закордонні паспорти? Чи можна замовити і звичайний? Та на сьогоднішній день, в принципі, видача йде як біометричних, так і звичайних закордонних паспортів. Це не обов'язковість, тобто це за бажання наших громадян. Що стосується терміну, наприклад, виготовлення, то він у нас незмінний. Тобто в нас, як попередні було, так і зараз, і те, що запроваджено законодавством, є 20 робочих днів і є 7 робочих днів, це в разі терміновості. Ось в ціні різниця трошечки є саме в вартості бланка, тобто якщо ми говоримо, що, наприклад, держмита в нас залишається без змін 170 гривень, вартість послуги 87,15 також без змін, то тут вартість бланок є трохи різниця в плані чому. Наприклад, біометричний, він коштує дорожче, ніж звичайний. Вартість біометричного бланка коштує 304 гривні 32 копійки, а вартість звичайного 238,32. Подоляни частіше замовляють виготовлення звичайного чи біометричного закордонного паспорту? На сьогоднішній день можемо сказати, що виготовлення біометричного або звичайного йде в нас, в принципі, 50 на 50. Тому що якщо спочатку ще про біометричні, якби це була новинка, тобто нововведення, люди ще роздумували і
планували, там, чи брати, чи не брати, можливо, якісь сумніви були, то зараз, в принципі, на вільний вибір громадян по бажанню, але привілегії все ж таки навіть, можна сказати, чуть-чуть більше навіть в біометричних. Де саме можна замовити виготовлення біометричного закордонного паспорта? Якщо ми беремо місто Хмельницький, це в нас Пушкіна 15, це в нас Грушевського 95, варто тут згадати, що паспортний сервіс, тобто державного підприємства документ, ще в області, в Хмельницькій, в нас існує ще декілька районних секторів, це в місті Кам'янці-Подільському, в Ярмолинцях, в Староконстантинові і в Шепетівці. Українські біометричні паспорти відповідають європейським та світовим стандартам? Наші біометричні паспорти, вони абсолютно відносяться до європейських стандартів, вони в нас йдуть по захищеній системі, тобто взагалі, що сама дає біометричність, так, це біометрика, або взагалі це біометричний документ, тобто це запис біометричних даних, так, збір цих особи на електронний носій інформації. І головна ідея запровадження таких документів – це, звичайно, безпека, самперед безпека громадян будь-якої країни, так, яку вони подорожують. Якщо звичайний закордонний паспорт дійсний ще кілька років, чи можна замовити виготовлення біометричного? Людині, в принципі, не обов'язково чекати закінчення терміну дії паспорта. Так, громадянин України, відповідно до закону України про порядок виїзду і в'їзду на територію України, громадян України, має право і має змогу виготовити такий другий закордонний паспорт. Ось для цього йому, знову ж таки, треба звернутися до наших спеціалістів з пакетом документів, для того, щоб йому виготовили другий закордонний паспорт. Ось, але ще до цього додається заява-анкета, в якому вказується саме підстави. Вплинула ситуація в Україні та зростання курсу валют на кількість охочих отримати закордонний паспорт? Не можемо сказати, що, наприклад, там того року було більше видано, ніж цього року. Хоча цей рік, як ми бачимо, він ще не завершений, тобто це йде тільки перше півріччя, так? Але, в принципі, якби люди працюють, приходять, подають, відповідно, наші спеціалісти працюють, і йде видача, оформлення і видача таких документів. У соцмережах можна знайти чимало прикладів та покрокових інструкцій, як отримати закордонний паспорт лише за 170 гривень. Однак, як запевняє Лілія Квятковська, на Хмельниччині таких прецедентів ще не було. Та за такі прецеденти області ми зовсім не чули. Тобто, да, якщо навіть є якісь такі звернення з приводу цих заяв, то ми завжди надаємо людям відповіді компетентні. Тобто, в нас існує телефон гарячої лінії, де людина може щоденно з понеділка по п'ятницю звернутися з приводу цього питання, і де ми вже надаємо обґрунтовані відповіді. На нашу область я не чула. Тобто, навіть якщо і такі були звернення, то в принципі наші громадяни. Навіть якщо після цього і телефонують на телефон гарячої лінії, то вони однозначно знають за платежі, які треба проплатити для того, щоб оформити будь-які з цих документів, чи біометричний, чи звичайний. Тому, ну, наприклад, в нашій області, ще раз наголошую, такого не було. Як працює гаряча телефонна лінія Управління Державної міграційної служби? Телефон нашої гарячої лінії, в принципі, він працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 години, в п'ятницю до без 15:05. Номер телефону 63 80 56. Людина може звернутися на протязі тижня в будь-який час, де їй нададуть будь-яку консультацію з приводу тих адміністративних послуг, які надає наша служба. Тобто, чи це буде виготовлення закордонного паспорта, чи це буде виготовлення українського паспорта, чи це, можливо, документи, які пов'язані з іноземцями. Тобто, на телефоні гарячої лінії, в принципі, ми завжди людей консультуємо для того, щоб вони знали, які подальші дії їм виконувати і куди звертатися. Якщо з оформленням закордонних паспортів для дорослих усе більш-менш стабільно, без нововведень, то для дітей чимало змін. Чи можна зараз вписати дитину у закордонний паспорт одного з її батьків? З 1 квітня 2015 року, відповідно до змін в законодавстві, які пройшли, внесення відомостей про дітей в паспорта громадян України для виїзду за кордон батьків не вноситься. З 1 квітня, відповідно, документування дітей для виїзду за кордон здійснювалося двома шляхами. Це оформлення проїзного документу дитини для виїзду за кордон та оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Паспорти, до яких діти були вписані до 1 квітня 2015 року, ще дійсні? Так, вони є дійсними на той період, на який вони видані. Тобто в кожному документі є строк дії документа. Паспорт діє 10 років. Відповідно, якщо дитина, відомості про дитину внесені в закордонний паспорт, він є чинним, але тут варто зазначити до того моменту, коли поки можна ідентифікувати обличчя дитини. Тобто дитина росте, якщо це внесена фотокартка, то, звичайно, обличчя дитини змінюється.
можна виїжджати за кордон до того моменту, доки можна її буде ідентифікувати обличчя з фотокарткою в паспорті. Якщо просто був внесений запис про дитину без фотокартки, то таку можливість будуть батьки мати до 5-річного віку дитини, тому що вже з 5-річного віку вже необхідно було раніше внести фотокартку. Зараз же фотокартку вклеїти не можна. Ні, відомості взагалі вже, відомості про дітей в закордонні паспорта, як попередніх зразків, так і нового зразка, тим більше не вносяться. Чи можна зараз оформити проїзний документ дитині? В зв'язку з, знову ж таки, з змінами в законодавстві, в зв'язку з оформленням паспортів громадянина України нового зразка, вже на сьогоднішній день прийом заяв громадян на оформлення дитячого проїзного документу взагалі і по Україні, і по Хмельницькій області він вже припиняється. Тому на сьогоднішній день для того, щоб дитину вивезти, скажімо так, за кордон, документувати якимось документом, то це можна зробити, документувавши її паспортом вже громадянина України для виїзду за кордон. Тобто прийом на заявне оформлення проїзного документа дитини вже закінчується. З якого віку можна оформити дитині закордонний паспорт? Паспорт дитячий закордонний можна оформити з народження. Тому що, скажімо так, іншого шляху, да, наприклад, так як колись вносився раніше тільки запис про дитину, в відомості про дитину запис паспорта батьків, то такого вже на сьогоднішній день немає, тому паспорт закордонний дитячий можна оформити з самого народження. Фотографія, фото не переклеюється, не вклеюється, тобто паспорт він видається на 4 роки. Якщо ми говоримо, коли людина звертається із заявою до 16-річного віку, оформлення паспорта дитині до 16-річного віку, термін дії його 4 роки. Якщо ми говоримо при досягненні вже з 16-річного віку, то паспорт оформляється на 10 років. Після закінчення терміну його дії необхідно буде оформити новий паспорт. Якщо дитина немовля, у неї така ж сама процедура оформлення паспорта, як і у школярів? Тут є, скажімо так, в лапках пільги, вони передбачені в законодавстві, дітям до досягнення 12-річного віку їх вести особисто на прийом і фотографувати не потрібно. Передбачено в законодавстві подача фоткарток. Трьох фотокарток, одна має бути велика, розміром 10x15, сфотографована дитина на білому фоні, фотографія має бути високої якості для сканування зображення, і дві фотокартки розміром 3,5x4,5. Тобто при подачі цих фотокарток і подальших необхідних документів дитину вести, фотографувати не потрібно, її зображення сканується. А що з практики, то краще, чому ми говоримо, що краще дитину привезти особисто? Тому що фото, коли подане фото, воно сканується. І якість зображення, воно може, відповідно, при скануванні може бути гірше. А коли, звичайно, ну, практика, як свідчить, до 4-річного віку можна краще подавати, ну, навіть і до 3-річного віку, краще подавати фотографії. Які необхідні документи для оформлення дитячого закордонного паспорта? В кожному територіальному підрозділі, в кожному районі, за місцем проживання батьків, в них функції є щодо надання консультативної роботи. Тобто, якщо це житель, наприклад, ну, припустимо, СМТ Віньківці, так, Віньковецького району, йому не обов'язково їхати для того, щоб знати перелік документів до найближчого терпідрозділу з вузлом прийому документів на закордонний паспорт. Він приходить в територіальний підрозділ управління Державної міграційної служби. Говорить, що мені потрібно документувати дитину для того, щоб її вивезти за кордон. На сьогоднішній день альтернативи немає, є тільки оформлення закордонного паспорта. Йому повністю розкажуть перелік документів. Це буде залежати, йому треба поставити кілька запитань. Залежати від того, чи батьки є в шлюбі, чи батьки є обоє тут в Україні. Тобто ті питання, які необхідно з'ясувати для того, щоб визначитись перелік документів. Яка вартість дитячого закордонного паспорта? Якщо ми говоримо про нетерміновий дитячий закордонний паспорт, значить без відцифрованого відбитка пальця, його вартість приблизно 406-408, залежно, це вже з послугами банку, залежно від послуг банку, орієнтовно 406 гривень. Якщо ми говоримо про дитячий паспорт з відцифрованим відбитком пальця, то 480 гривень.
це орієнтовно, знову ж таки, залежить там від послуг банку, де людина буде проплачувати. Якщо ми говоримо про терміновий, значить тут без відцифрованого відбитка пальця ціна орієнтовно 560 гривень, з відцифрованим відбитком пальця 620 гривень. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.